Переді мною знаходяться два рулета, і мені потрібно їх з'їсти за 24 години, щоб вижити. Ну, як поняли, я зробив пародію на містера Біста. Hello, friendly, з вами Деніс Френдлі. Хоча чого за 24 години? А, я поняв, дивіться, ще раз, дивіться. Переді мною два рулета, і мені треба... Чекайте, блін, я щось придумав, але я не можу це... Чекай. Ага. Коротше, за 24 години... Мені має вистачити цих рулетів, так. Тобто, коротше, переді мною два рулета, і у мене 24 години, щоб ними наїстися. Блін, як ще це сказати, бо я тільки затягую відео, коротше. Що переді мною, типу, два рулета, і тільки я їх можу з'їсти за 24 години, і далі мені якось треба вижити. Ось тако. Переді мною два рулета, і мені потрібно наїстися ними за 24 години, а далі якось шукати з собою іншу їду, бо я можу померти. Все, добре. Зараз ми реагуємо на ці рулети. В чому суть? Це один новий рулет з начинкою абрикоса. Бачите? А це чорниця. Я добре пам'ятаю, що ми чорничну їли ще у 21-му, якщо пам'ять моя не обманює. Але я думав, що це одного буде мало. І ще маму попросила це купити, бо я сьогодні не йшов в магазин. Ну, там я це бачу, вона все, що треба, зняла. Але в нас ще є, по ідеї, третя штука. Але цю третю штуку, конверт з яблуками, я хочу зняти на завтра. На... Ну, 10-20 мене не буде, бо я буду на роботі. Ну, ви зрозуміли, так. Тому такі справи, поїхали до заставки цих рулетів. Let's go! Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Коротше, два рулета. Так, ви тут пишете, так, склад борошну, зрозумів. Коротше, цар хліб, знову рулет з начинкою зі смаком абрикоса. І тістечко листкове, чорниця, агробізнес. З чорничним джемом. Просто ми це їли, але ще раз нагадаємо. Так як це буде зовсім інше відео, бо тут будуть фігурувати два рулета замість одного. Тому це вже буде інше. Якщо б не то саме, то не дуже. Так, чайник треба посати. Чайник без фігуру. Хотів зробити пародію на містера Біста, але не знав, як сказати. Ну, типа, ось тако мало би бути. Переді мною знаходяться два рулета, і у мене 24 години, щоб ними... І у мене 24 години всього... Ну, блін, я завжди путаюсь. І це... У мене єдина їда, яку мені, якому я маю протриматись на 24 години, а далі якось треба самому видобувати у темному лісі челендж. Да, ось такі челенджі. Добре, давайте спочатку це з'їмо, поділимо, і що там? О, як треба робити. Ми зараз з'їмо, поділимо пополам абрикосовий, так? І поділимо з чаєм, я надіюсь, що чай успіємо. Зігріться. Перед тим, як ми почнемо їсти, я хочу вам сильно подякувати, що ви так тепло прийняли мою вчорашню готовку. Я перше подивився, там реально дуже позитивні коментарі. Слава Богу, ми можемо їх зачитати, звичайно, поїмо. Бо є той другий мамині глюкнутий телефон, ми його можемо зачитати. Але у нас часу небагато, тому подивимось. Ось так виглядає, поїхали їсти. Прикольно. Але глутнув не прикольно. Зараз скажете, бо я забагато собі дав. Зараз кажете, а чого ти не взяв дві зі смаком? Ну, мама, чого не взяла два зі смаком абрикосом? Там, походу, одна штука лише була. Ну, то вже. І те. Мені сподобало, ставлю 9. За те, що ви так прийняли тепло і такий великий актив у коментарях під вчорашнім відео, мені потрібно вас всіх перелайкати, бо ви молодці. Що прокоментували. Дивіться, я трохи тупий. Я мав на початку поставити чайник і забув. Я забув, що має бути, що ми маємо з чаєм ще це пити. Ну нічого страшного. Лишаємо зараз то саме. Попробуємо половинку і зараз з чаєм попробуємо. Завтра енергетики. Ще лишається один новий смак Бьорн, Dark Бьорн. Ну, не путайте. Тобто темний Бьорн і є монстери два смаки, які ми ще не пробували. Я хочу завтра монстер взяти за 70 гривень. Блін, то дорого, але
Я між іншим працюю, так що маємо взяти. Так, тим більше. Прикол. Не дуже сумісний. Дивіться, ну, нема начинки. Тупо нема начинки. Розрізаємо пополам. Порожнє. Блін. Це не добре. Тоді ми ділимо ось це. Їмо тоді так. З чаєм. Ні, саме оце тоді з чаєм. Все, давайте саме. Я саму смородину не люблю. Це, а, чорниця? Ну, а чорниця це не... Це чорниця, з чорничним... Коротше, це не смородина. Блін. Знову дуже сподобалось. 9 з плюсом. Ну що ж. Треба ще наостанок окремо все прореагувати. Так, сама булочка з абрикосу. Ну... 7 з плюсом. Надіюся, зараз загріється. Якщо ні, перед тим, як буде грітися, почитаємо. Потім, коли закипить, ми доїмо. Ну і тепер давайте начинку. Так, начинка, так? Абрикос там теж 9 начинка. Все, не треба. Так, тепер тут. Ну тут 9 буде начинка з плюсом. За чаєм нічого не буде. 9 з плюсом. Ну і тут уже якраз. Тісто теж класне. Таке приємне. 8 з плюсом. Бо начинка все одно краще, 8 з плюсом. Да, так. Сама головна новина на сьогодні. Бо я набрав сьогодні, не вчора. 21 тисяча підписників. Ви моя сім'я, ви мої друзі, ви, коротше, мої люди на моєму каналі. Є у кожного певний свій канал, на кожному каналі своя сім'я, своя родина, свої друзі. Ви зараз скажете, яка нахрін сім'я, які нахрін друзі у тебе на каналі, якщо кожен може тебе обісрати. А у родині, у сім'ї не може один одного обісрати? Також, типа... Приведи до хати дівчину, мамі вже щось, типа свекрусі, вже не подобається, вже характер якийсь не той, починаються розборки, починаються сварки. І починається обзивання, то саме. Ну це наприклад, допустим так, чи допустим я щось наробив, щось там розлив, щось там вазонок упустив, також сварка, матюки, обзивання, також у сім'ї це є, так само у нас. Один одного обісрують там в коментарях, хто там за мене ще захиститься, чи щось просто напише. Один напише, ах, ти дурень, другий відпише, ні, ти дурень, і така сперечалка, один одного обзиває. А якщо я втручуся в коментарях, заспокойтеся, ви на моєму каналі, соблюдайте ну, правила, які там я вказав, що типа, не матюкайтеся, не обзивайте один одного. Що типа, будьте, ну, як цей казав, Тони Гарфілд, Леопольд. Давайте жити дружно. Так вони мені зразу, та пішов ти, ну що на твоєму каналі, ну і що, де хочу, там не пишу, пішов ти на. І мене посилають. Мої ж підписники, того, що у сім'ї так само. Починається з сварки. Того, що, ну наприклад, типа я, наприклад, от дивіться, зібралася сім'я на Новий рік, так? Моя сім'я, моя родина, я такий кажу. Мені Зеленський не подобається, тому що через нього війна почалася. Я кажу, що Порошенко краще би не було, через Порошенко повністю по всій Україні війна не йшла. І мені починають сваритися, ах ти придурок, і матюкають. Та як, то Зеленський то зробив, та Зеленський нові дороги зробив. От, наприклад, бачите, і сама сім'я тебе обзиває. Так само у мене на каналі, бачите, це наприклад, але це по факту. Тому такі справи. Тепер, що стосовно стріму. Блін, дружню, я такий сьогодні зайнятий, блін. Я маю щось успіти сьогодні до 10-ї години, бо в 10-й годині треба отбой. Ну, знаєте, спати. І я не знаю, чи я сьогодні встигну, а завтра теж купа справ. Я йду ще на цю дебільну роботу, бо я не йшов на роботу, бо вже завтра запустив. І розумієте, я вам обіцяв, коротше, на днях. Трохи буде перенос. Я розумію, що я сьогодні не встигну, бо мені ще, чекайте, мені ще треба, там щось зробити, поприбирати трошки на каналі, там деякі відео. Я, коротше, сьогодні не встигаю, тому вибачайте, бо мені то і то. Я не знаю,
Ну ви зараз кажете, то вділи 10 хвилин, я не можу знайти 10 вділи. По-перше, 10 це мало. Я пам'ятаєте, як ті попередні, коли зайшли на стрім, вони просили, давай ще чуть-чуть, давай ще годину писали. Мені тоді, у мене ще тоді час було сьогодні. Чай сьогодні провалявся, але я потім пішов митися, так що... Я міг зразу, зранку запустити, але... Я там носився, дивився ще щось трошки на ютубі, і вже затягнувся до вечора. Зараз публікація, шорти, інші канали. Плюс щось хочу там запланувати на моєму каналі, ті закриті відео трохи деякі вже відкриваю по чуть-чуть. Ну, самі такі, де я там щось монтував, а не призалив. Так що на стрім тупо часу нема. Давайте, ну блін, і завтра зранку час теж не хочеш витрачати, бо я би щось... Я не знаю, коли буде стрім, чесно. Коротше, в будь-якому випадку, я все одно перед вами боржник, так? І я обіцяв, що буде на 21, значить вона буде цей стрім. Але коли не буде, не знаю. Я все одно, розумієте, хоч я випущу через 5 днів, я запущу стрім. Нічого від цього не поміняється, тільки хіба що 100 підписників додається. Тобто, маю на увазі, якщо я, наприклад, через 5 днів перенесу цей стрім, нічого такого. Не буде, бо я вже тут на мах за 5 днів, ви самі розумієте, я не зможу 22 набрати тисячі. Коби, як мені там написали, до кінця нового року набрав, так. Тому циферка як було, як тепер підписався, так вона ще довго постоїть, так. 21 тисяча, так. Я думаю, що я можу не паритись, так як я зараз ще 6 хочу, все хочу, а я затягну, так. Тобто затягну, перенесу на... На якийсь конкретно день, а на який мені буде зручно, я вам скажу чи в спільноті каналу, чи в самих відосах, так. Чи в шотах, чи в відосах, коли ми можемо на цю 21 тисячу всі зібратися і з вами на ваші цікаві до мене питання поспілкуватися, так. Чорничний чай. Але... Ти чай чуєш, начинка вже трошечки так тіряється, губиться, але непогано. Ну прикольно, 9 балів. Останній. Так, трохи мало цих булочок, але ще та третя хоч на завтра, так. Я відклав спеціально на завтра. Дивіться. Стосовно Болгарії, я, придурок, перекинув на той телефон свій основний ті дороги Болгарії. Я би хотів їх десь змонтувати, але поки що не знаю. Той телефон знову того майстра, майстер називається Юра. Я не знаю. Поки що в нього стоїть. Не знаю. Просто розумієте. Я там вже ні шорти не можу грузити, бо все приєднано до камери. Навіть кінемастер не можу зайти. Ну то що ти вже змонтуєш? Капкет не пускає, кінемастер не пускає змонтувати на тому телефоні. Я думаю, ну а яка мені з того вигода просто на тому телефоні дивитися як телевізор? То я можу телевізор подивитися. На що мені вже той телефон? Якщо камера не працює. Я лише йому кажу, нехай стоїть у вас там на складі, ну не на складі, у майстерні, поки не появиться камера. Дзвонили пару днів назад? Ні. Ну, не стоїть. Бо мені вже в директі вчора писали, що там з телефоном твоїм. Ви, по-перше, не інтересуйтеся цим. Це не ваше діло, моє. Я, звісно, так не відповів, я сказав, та, сам не знаю, ще нічого не привезла. Він сказав, ну, напишеш, як дадуть знати. Добре, напишу, якщо буду мати час. У мене тут M1 і M2, і можна музику, знаєте, на фоні підключити. Але ти не знаєш, яка музика може грати. Зараз таку бамнуть тобі з авторськими правами, що відео буде недоступне, ліпше не ризикувати. Бо в мене таке було, що я брав для Бруна музику, оця популярна, що було у 20-му році. Так, замість, ну, типу, доступно для всіх, писав значок такий трикутник жовтий. Це означає, що в деяких країнах заборонений. Тобто, допустимо, в Австралії ця музика недоступна, і, наприклад, цього відео Бруна вони не побачать з музикою. Бо Ютуб тупо блокує для цих країн. В Україні доступно, тому можна переглянути. А мені це не вигідно, бо то, що мені треба, аби зелене таке очко було. Там у творчій студії, хто знає, той знає. Зелене очко, типа це доступно для всіх.
а включиш якусь музику, яка в деяких країнах заборонена, все, трикутник може жовтий бути. Це означає, що відео не всі можуть подивитися. А мені треба, щоб всі подивилися. Ну, саме розумію. І камені, все. Так, у нас зараз на годиннику 19.00. Тобто 17 хвилин, щоб почитати коментарі. Чай допиваю і йдемо читати хучіш. О, круто, на тому телефоні лишився мій аккаунт увійдений. Значить, лайки зараз, прямо зараз поставимо. Все, пішли читати. Йдемо подивимося, що ви там понаписували, дружні. Коротше, не звертайте увагу, бо у мене ще гірший безпорядок. Коротше, я сюди переніс камеру, бо пару хвилин того, що вона пішла, блін, там вечеряти. Дурне, блядь. Мусить знервувати у підостанні. Вже все нормально було? Ні, блядь. Вона прийшла їсти, блядь. Як воно мене бісить уже. Чекайте. Чекайте, бо щось неправильно там камера стоїть тут за... Так, Деніс Френди, є. Чекайте. Блін, ще налаштовую йобаний в рот. Ви вибачайте, збісило сильно дуже. Коли ти хочеш щось... Вже встигаєш, бо вона сказала, що вона вже йде. Коротше, зараз у нас на рахунку 48 переглядів. І на рахунку по лайках 21 лайк. Непогано. Хоча б YouTube не списався, скажу так. І 39 коментарів. Дуже дякую, майже 40. Поїхали читати. Деякі я вчора ще успів полайкати, бо було 23 години назад. Ну, тобто вчора ще писали деякі сьогодні. Мульт 728, круто вийшло, 9 з плюсом, давай ще готувати. Давай. 9 з плюсом, класна оцінка буде. Ну, подивимося, наступного місця приготую. Голя Грідосова. Це вже краще, ніж просто оцінювати їжу. Це вже самому приготувати і оцінити. Це краще. Чекаю частіше таких відео з приготуванням їжі. Дуже дякую, Оля. Я постараюся. Частіше. Я не знаю, не обіцяю, коли це буде. Ну, буду, постараюся, та. Сабіна Ягудіна. Наконец-то наш Деніс готовить начал. Давайте подержим його і наберем 100 лайків, щоб випуски з готовкою виходили чаще. Дуже дякую. Ну, 100 лайків ви вже не наберете. Активність трохи упала, та й не трохи. Коротше, дуже слабенька в тих активність. Я не знаю, як ви тоді під тими відосами у серпні набирали, ну, хоч за то дякую. І тут якась одна відповідь. На жаль, не набере YouTube спису. Ну і YouTube списує теж. Так, наступний у нас коментарій від Каті Рудакової. Так, пише нам Катя. Это что-то новое. Оценю для начала на 10, чтобы ты чаще снимал готовку различной еды. Дуже дякую. Буду час від часу оціняти. Та Ася Яремчук. Мені дуже сподобалась готовка. Давай щомісяця я оцінюю на 10. Молодець, класно вийшло. Дуже дякую тобі, Ася. Дуже дякую за твій коментар. Та, ну, щомісяця от будемо щось пробувати. Але я поки що роблю спойлер на каналі, що я буду тільки... Тобто, чекайте, як ту камеру поставити. Я буду поки що з мівіною щось експериментувати. Тобто, ми робили тепер сосиське яйце, потім я щось буду докуповувати, наприклад, вермішель з горохом, і ще там якусь моркву можна додати, ще якийсь салатик. Ну, щось таке будемо фантазувати поки що з мівіною. Бо мівіна це найлегше для мене приготувати. Ну, яйце теж посмажити. А щось інше, якщо ще щось з чимось знайду, то приготую. Добре, далі. Саша Поташева. І контент новий сняв, де готовиш, і нову тисячу на канал собі підписав. Поздравляю, Денис. Дуже тобі дякую. Дійсно, я... ну, так вийшло, що просто коли я вже вчора це зняв, то вже було 2900, вже 990, ну і сьогодні вже 21 000. Містер Бістер, ну на кінець готовку зняв. Дуже класно у тебе виходить. Давай ще, Денис, оцінюй на 10 плюсом. Продовжуй далі. Дуже дякую. Буду продовжувати. Деніел Паркер. Я, знаєш, раніше задумувався, почому ти тільки їш на камеру, коли вже щось будеш готувати, а не їсти. І от уже цей день настав. І все-таки був прав, що ти почнеш готувати. Очень круто, ставлю 10 з 10. Знімай постійно... На постійній основі. Дуже дякую, що ви тепло це все так прийняли. Дійсно підтримали. Дуже дякую. На постійній основі не знаю, але щомісяця постараюся. Те. Бачите, угадав. Та я теж навіть думав, не тільки те, що, типа, блін, десь треба все-таки зняти готовку, бо ж скільки можна жерти. Та. Ну і от, дійшли руки до вчора. Та. Брайан Макс, прям як я готуєш. Хто, як не ти, знаєш, як це готувати. Тісме 2005. Так, готуй далі, але не тільки в наступному місці, я ще чекаю в цьому, давай. Ну, в цьому ні.
Тож, хіба? Та ні, Ролтон це не є важко. Я подивлюся, в принципі. В принципі, ви вже актив гарний зробили. Подивимось, може на днях, не знаю, не обіцяю. Але щомісяця постараюся, якщо вийде. Лего Фокс. Ну так, ти не перестаєш радувати новими відами. Дуже дякую, Мартіна Кастіло Зетто. Я завжди задумала, що ти не вмієш готувати. А тут виходить, що тобі просто лінь. Тепер чекаю кожен дня замість реакції, День Спрені готую. Ну, видиш, ти думала, що не вмію. Ну, але я вже смажив яйце, був 2 роки назад. Ну, правильно, ви зараз кажете, ну, що це яйце? Кожен дурак вміє, а це вже трошки приготування. Тому, ну, тепер ти знаєш. Фінво, по-моєму, вийшло дуже смачно. Студенти зрадіють і оцінюють. Анна Кароліна, ну це ти нас вже обрадував новим цікавим контентом. Я за те, щоб ти раз у тиждень готував, а не раз у місяць. Хто за плюс? Ну давайте я поставлю... Ні, я не ставлю ніякий плюс, бо то що... Я не за поки що, щоб кожного тижня готувати. Та, бо в мене можуть кінчитися ідеї. Ну, поки що я прийняв ці твій коментарі, але поки що скажу так, що щомісяця, та... ти кажеш, щоб ти, а не раз у... Я поки що раз у місяць, а потім, може, дійде і раз у тиждень. Подивимось. Олег Малевич, і новий контент на канал зняв, і 21 підписників тисяч набрав. Молодець, Денис, не перестаєш дивувати. Дійсно дивую, бо перегляди під цим відео маленькі, під великими, ну, на шортах менше більш активність підписники циферку збирає, та... Як той писав, на кнопку срібно назбираєш. Не знаю, не знаю. DJ Піесто, коли ти просто їш це лінивий контент. Ну, типу того ж авокадо. Чекайте, авокадо? Який авокадо? Я, до речі, авокадо видів в магазині. А, я вже нагадав, за того жирного ти маєш на увазі, що постійно їсть. Та. Я навіть бачу, як він з 16 року по тепер, по 23, як він мінявся. В 16 мені ще такий, знаєте, типа краш був нормальний, такий нежирний, нормальне тіло зараз такий жирдос, що капець. Ну, бо він їсть постійно на камеру, що тут таку жирну, оті такі макарони, ті такі жирні, такі неприємні, то на відео таке все жирне, фу. Я, чесно, деколи не розумію мукбанівців, що так їдять вони то жирно. Я й сам їм, ну, мені, знаєте, я проти них якось поінакше себе бачу у кадрі, бо, типа, бо ви зараз кажете, ти ще не доріс до їхньої жирноти. Та чекайте, просто того, що я ще таку їду дуже жирно не їм. Я дивлюся ці АСМР, мукбанки, це ж такі великі тарелі у них. В тих тарелях така всяка макароніна з кимось такими гострими перцями, ну, приправами гострими, цими ролтонами самі гострі. Це то так обжирає на камеру, то ті відоси по годинах їдуть, чи півгодинах, то дуже. Та, то... Я б таке не хотів ці мукбанги знімати, та. Діджей, ага, так, лінивий контент, тому авокадо просто сидить і неприємно жує на кам. Ну так, він дійсно неприємно. І мікрофон на кам, жує на мікрофон і на камеру. А готування певної страви, це краще, бо ти рухаєшся, робиш, нарізаєш. Ну так, смажиш, і цей процес цікавіше за просто поїдання. Тому потребую продовження. Продовження обов'язково вийде. Крафел, вітаю з 21К. Дуже тобі дякую, друже. Амелівич, ти доказав, що ти вмієш як малювати, так і щось цікаве розказати. Так приготувати, коротше, заслужені. 21 тисяч підписників. Вітаю, дуже дякую. Ну, малюємо. Я вже не пам'ятаю, а, що року, тепер я вже не малював. Та. І, коротше, що, і приготував. Ну, тепер готовка і влоги з Болгарії були, та. І 2 відповіді читаємо. Раніше умів і цікаві відео монтувати, але добре, що хоча б не пішов з Ютубу, як деякі. Ну, і не збираюся, я на Ютубі назавжди поки що. Я не знаю, наскільки мене стане кожен день знімати, ну, поки що стає, та. Ще, знаєте, не втомлююсь від відосів, та. Хоча того року поза... Ці 2 роки назад дуже сильно втомлювався. Але це не Ютуб винуватий і не зйомки. Це вони мене, знаєте, як наркомана на таблетки садили, бо я був тоді такий дуже бішений. Вони мене таблетками пакували, а я не міг зрозуміти, що це мене так на сон. А це мене таблетки руйнували. І тепер я це все зрозумію, тепер мене вже не руйнують. Лізія Бьонс пише. Так ще доказів, що класно знімає скетчі, вологи. Так, коротше кажучи, знову це Т9, блінське. Вологи, а не вологи. Та, далі. Лізія Бьонс, знімай далі приготування і набере скоро і 25 тисяч. 25 тисяч, я навіть можу спрогнозувати, бо кожного місяця... А, ні, я можу неправильно спрогнозувати. Ну, приблизно, якщо в нас зараз 20... Ну, я знаю, що до Нового року, може, і наберемо. Та наберемо 22, значить... 23 це буде січень, 24 в березні 25 тисяч. Довго ще чекати, але хоч канал росте, а не так як ті пару років назад мертві.
Взагалі, ні вперед, ні назад. Назад не треба, але вперед не йшло. Катя, ви. Ну, так, перекладемо. Ну, суп не дуже вийшов, але все інше непогано. Знімай далі готування. Будемо знімати далі. Олд мого канала у гостях у Артема пише. А так, ти спеціально зняв приготування на 21К, так би мовити, порадувати нових підписників. Воно перекладає предплатники. Бо, знаєте, пишуть на російську, а тут можна перекласти на українську. Типа це краще. Ну, так вийшло. Я не планував. Ну, просто воно так вийшло, того, що тут уже було 20900. А я вчора, ну, просто готовку захотів. Бо мені написала то пару днів назад ця Тобікова Маргоша. І я вже вирішив приготувати та порадувати її і вас та. Пише, коротше, Крістіна Матвєєва. Бачите, Матвєєва пише. Не знаю, вам не видно, напевно. Ну, в цілому, непогано приготував. Просто це не складний рецепт. Ти подивився... Тихо, Фейсбук. Ти подивився, наступного разу спробуй щось складніше приготувати. Ну, склад... ну поки що з ролтонами щось будемо додавати. Що складніше? Складніше я не зможу. Знаєте, провалю відос. Почну складне готувати... Потім в результаті ще навіть не успію приготувати. Ну, може, успію. Почнемо на годину швидше, скажімо так. Але провалюся, не зможу то нормально приготувати. Відео обламається. Крінж ви получите. Так що навіщо мені складне щось пробувати? Я складне не хочу. Я хочу то, що я на 100% впевнений, що я то приготую. Тому таке справи. Дуда Дуденко. Друже, вітаю з 21К. Дякую, друже. Я дуже радий, що я ще встиг з цього аккаунта підписатися до 21 тисячі. Ще стати твоїм із серед 20 тисяч підписників. Дуже круто. Та дякую, але я взагалі не розумію, який сенс. Так само якихось там блогерів виходить, ну, популярних відос, вони пишуть, був до мільйона передів, був до 100 тисяч лайків, був до мільйона. Ну, і хто це вичислить, що це був? Так, ти може і був. Але YouTube все одно там пройде час, 2 дні, 3, і все одно буде писати, що як відосу один, ну, там пройшов, наприклад, 5 днів, так і твоєму коментарі 5 днів, бо YouTube не показує час написання твого коментаря, як в інших мережах, що написаний коментар, наприклад, публікація відео 17.00 і твій коментарій, ну, типа вже опублікований. Ну, типа відео вийшло 17.00, а ти написав 17.03. І це не покаже, бо YouTube не фіксує хвилини. Тому тут до одного місця. Так, але це ж ти пишеш, ну та, типа, це ти для себе, що 20-й ти, серед 20-х ти попав, а не 20-й тиш. Ну та, може, це якийсь має для тебе ролі. Ну, коротше, дякую за коментарі. Містер Бістер, вітаю з 21К, чекаю стріма. За стрім пояснив, не знаю. Мабуть, сьогодні не встигну. Але я вам кажу, нікуди ці 21 тисячі ще не... 22 не настане, як ми почнемо стрім. Так що на днях, а якщо вийде, то і сьогодні. Сьогодні не обіцяю. Я просто не буду нічого обіцяти наперед, бо я можу не встигнути, я це знаю. Я тоді в Болгарії казав, що буде стрім на морі, а на морі не було вайфая ні інтернету, а я хотів уже хоч у номері провести, а в номері мені я забув. Так. Був лінивий. Так само і сьогодні може вийти. Лего Фокс, я, наприклад, це відео не бачу. І можна через це твоє відео мені самому таке приготувати. І тут оцінити, наскільки я приготував. Чекай, яке ти відео? Не бачу. Це, що я розказував вчора за той шорт, що готує з дошираку. Ну, це, що готував, так? Ну, в принципі, та, що, типу, йому не попався, він побачив моє відео, може це приготувати. Ну, так, непогано. Nautical Cove, багато вас читати, дружні. Смішно, коли ти летиш, бо не встигаєш і щось іде не так. Коротше, чекаю продовження. Написав мільйон із 10. Дуже дякую. Джонні Джокер. О, це вже щось нове. Щось нове. Пише нам хлопець. Даня Ковальчук. Буде стрім, Денис, на 21К. Ти обіцяв. Обіцяв, якщо не встигнеш сьогодні, за пару днів десь має вийти. Лего Фокс. Це ти спеціально зняв, як ти готуєш на 21 тисячу підписників? Це я... Ну, це так получилося. Ну, я вже видів, що десь, що я або вчора, або сьогодні наберу 21 тисячу. Але я не сказав вчора відео, бо я думаю, а може ще затриматися. У мене було, що навіть уже коли, уже перед цим наступним числом, де затрималось, навіть на 2-3 дні у мене таке було. Так, я думаю, може, теж ще затримається, то я думаю, ще швидше не буде. Але так, ну, пішов у актив, то вже 21 набрали. Дуда Дуденко, це ти спеціально для нас? Знову то саме. Так, Аліна Розпутняк, це вже щось нове. Частіше знімає, цікаво вже дивитися тебе, як ти готуєш десь. Можуть якісь прикольчики бути приготування, а як їж, то скучно. Ну, та теж може бути якийсь прикольчик приготування, але там уже з нервами. Та то й приготування може бути. Коротше, десь я тебе зрозумів, та, що частіше буде. Та.
А якщо їсть, то скучно. Типа, будемо частіше знімати. Lucky Sway, але фанк, фан-канал. З 21 тисячі поздравляю. А коли мені сам Лакіс привітає з 21 тисячі? Чого мене фан-аккаунт вітає? Ніколі, але ми їдемо. Можеш, якщо вмієш. Правда, воду я там би якось забрала чимось, бо трохи не дуже то виглядає. Ну, та, але мені було та юшечка, ну, менше, більше. Ну, та, я зрозумів. Не, знато на вигляд не дуже. Пише мені якась дівчинка Марія Василащук. Вітаю з 21 тисячу підписників. Бажаю до нового року набрати 22. От 22 маємо, по ідеї, набрати. Не знаю. Пише нам Арсен Слободяник. Ти дуже крутий. Як писати тобі в ЛС? Я написав йому інста. Ну, нехай шукає в описі інсту. Діджей П'єсо, тоді просто став телефон і не тряси ним. Тоді цих звуків не буде. А, це що? Попробуємо, так. Та так найкраще. Крафел. О, два коментарі. Ми красу спіли. Лишилося 2 хвилини до публікації. Красу встигаємо. Швидко поїхали. Ти нас питав раніше, чи цікаво тебе дивитися. От зараз цікаво мені спостерігати, як ти готуєш. А то, як їш, ну так собі. Не дуже, хоча послухати, як ти щось розказуєш, можливо. Я зрозумів, готовка вам цікавіше, ніж. Ну, але як я розкажу, цікаво, як просто їм не цікаво. Це понятно і ослу. Женя Воробйов, оцінюю на 7, тому що нужно було воду брати, якщо це не суп. А обична їда, поэтому твой косяк. Ну, мій косяк, так. Бач, знову за воду написав. Тому воду треба було все-таки забрати, так. Бо це не суп, це була просто страва. Тому на цьому все. З вами був Денис Френді. Дякую за 21 тисячу. Стрім на днях, якщо не встигнув сьогодні. Підписуємось, коментуємо, лайкаємо. Всім пока, на добраніч. Йоу.